Вже не перший тиждень жителі мікрорайону Черемшина, що у Мукачеві, живуть поруч із горами побутового сміття. Кажуть, день за днем недобросовісні люди скидають усе поруч із баками. Купи зростають, проблему ніхто не вирішує. Ця проблема у нас вже досить давно, але от така от глобальна, вона вже десь місяці півтори. Взагалі ніхто на це не звертає увагу. Я дуже сподіваюся, що відповідні люди побачать цей сюжет і зреагують, тому що тут садочок, тут у нас амбулаторія, приватні будинки. Крім того, за словами місцевих, на смітнику часто можна побачити ромів, які цю проблему роблять ще глобальнішою. Вони сюди приїжджають, вони тут дивани, у них тут місце відпочинку, вони тут постійно з цими звозами, з конями, я вибачаю, всі фекалії, воно все тут, куча криз. Ну, скажу вам чесно, це дуже неприємно. Плюс робився у нас тут ремонт, це все був пісок, який теж перетворили на якісь будівельні відходи. Це самі люди, садика я теж бачила, виходять, виносять сюди, все скидають. Сміттєвози, які приїздять, забирають в міст тільки баків. Купи з габаритного непотребу продовжують збільшуватися. Уже вікна не можна відкрити, тому що вонь від цього мусори. Мусори, я не знаю, люди не мають совісті, або що, убирали підвал 28-му дому, знесли, все тут виступали. Роблять ремонт, все тут викинуть. Люди кажуть, така ситуація у їхньому мікрорайоні регулярна. Люди не реагують, люди, я не знаю, чого так проходять, і з дітьми гуляють. Тут, я кажу, жіночки, ну ви з дітьми гуляєте. Бачите, от, живий приклад. І садика, звідки несуть мусор і сиплять сюди. От так їх зафіксируйте. Не мають так робити. У мережі місцеві навіть створили, так би мовити, хіт-парад стихійних сміттєзвалищ Мукачева. Ну а щодо ситуації у мікрорайоні Черемушки, то місцеві надіслали до нашої редакції фотосвітлини, де видно, що після візиту нашої знімальної групи сміття почали прибирати і на проблему відреагували. Також вони сподіваються, що нові купи і сміття після чергового прибирання не утворюватимуться.